Числа десятки від 10 до 100 у чеській мові. 10. 10 країн підписали цей договір. Догоду подписало 10 земей. Догоду подписало 10 земей. 20. Це було 20 років тому. То було перед 20 лети. То було перед 20 лети. 30. Вона чекала 30 хвилин. Чекала 30 минут. Чекала 30 минут. 40. 40. Він порахував 40 машин. Напочитал 40 аут. Напочитал 40 аут. 50. 50. 50. Моєму татові скоро буде 50 років. Мему татові буде брзи 50 лет. Мему татові буде брзи 50 лет. 60. 60. 60. Куди ви витратили 60 доларів? Где си утратил тих 60 доларів? Где си утратил тих 60 доларів? 70. 70. 70. Мені потрібно 70 метрів кабелю. Потребую 70 метрів кабелю. Потребую 70 метрів кабелю. 80. 80. 80. У мене 80 підписників. Мам 80 одбирателів. Мам 80 одбирателів. 90. 90. 90. Вони мають 90 доларів. Мають 90 доларів. Мають 90 доларів.
100. 100. 100. Я тобі 100 разів казала, як це треба робити. Už jsem ti 100krát říkal, jak to třeba dělat. Už jsem ti 100krát říkal, jak to třeba dělat.